Перемога вже близько, а за нею відновлення. Щоб допомогти воїнам адаптуватися до нового життя, у твоїй останній місії збираємо на біопротезування для них. Проходь квести та рівні, а за це розіграш гаджетів наприкінці промо. З тобою було приємно мати справу. Залишайся у грі з Фавбендравець. Що я хочу завжди Коля сказати? Це нормально? Ні. Ми потрібні грати за Україну та сражатися тут. Всі були максимально настроєні, кожен був готовий вийти і допомогти. Друзі, всім привіт із Словаччини. Це друга офіційна гра Сергія Риброва. Можу сказати, що атмосфера в команді просто чудова. Я спілкувалася з багатьма гравцями, з тренерським штабом. Всі вони кажуть про те, що Сергій Станіславович привніс в команду найважливіше – це крута атмосфера. Друзі, і ще я записала для вас ексклюзивне інтерв'ю з Віталієм Миколенко. Тож, будь ласка, підтримайте мене одразу лайком, підписочкою на YouTube-канал «Спортарена» і не забувайте написати коментар і перенаправити це відео друзям, аби більше людей бачило це відео. А дивитися матчі збірної ви можете ексклюзивно на медіасервісі «Мегого». Тренуванням збірної України вдалося поспілкуватися з деякими гравцями, зокрема з Георгієм Судаковим, якого вболівальники Шахтаря визнали найкращим гравцем матчу. І в збірній Україні він також продовжує доводити своє місце в стартовому складі, тому що Сергій Станіславович ставить його вже другий матч поспіль, тобто покладає дуже великі надії на Жору. Коли тебе ставлять в склад і ти граєш по 90 хвилин, я думаю, тут навіть слів не треба, тут ти вже відчуваєш, наскільки на тебе розраховують і довіряють тобі місце. Мені подобається стиль гри. Багато працюємо на атаку з м'ячем, позиційний контроль і швидкий футбол. Мені таке імпонує. На рахунок тренувального процесу в нас було мало часу, тому більше ми сконцентровані на тактичних діях. І тільки там було 2-4 тренування таких, але все пов'язане на контроль і на гру з м'ячем. Наскільки тобі комфортно грати при схемі гри Сергія Риброва, яка відрізняється від схеми гри в Шахтарі? Ну, я так само падаю, можу впасти в ротацію, як і в клубі, тому в мене немає якогось дискомфорту. І так само я себе почуваю в центрі, впевнено, і на позиції опорного, і на десятці, тому я не маю проблем з цим. Звичайно, привітала Юхима Коноплю з дебютним голом за збірну і запитала у нього, як йому працюється в зв'язці з Михайлом Мудриком. Зв'язка ще працює і сподіваюся, що буде і далі працювати. Як вам форма Михайла після останніх двох матчів? Ну, зараз потрішки він так повертається до своїх найкращих кондицій, яким я його пам'ятаю, тому що в нього дійсно був важкий час, і я сподіваюся, що зараз він підійде до своїх оптимальних кондицій. Що я хочу завжди Коля сказати? Це нормально? Ні. Як зараз атмосфера в команді? Новий тренер. Наскільки прихід нового тренера змінив в збірній настрій і взагалі? Я кайфую. Я б ще на парочку днів залишився в збірній просто потренуватися, тому що кожен день ти вчишся, кожен день ти... У нас є затяжні теорії, які цікаво дивитися і слухати твої помилки, і ти повністю згоден там з кожним словом. Тому коли в тебе однакові думки з тренерським штабом і у всіх футболістів так само, то
звісно, всі будуть отримувати насолоду від цього. А від чого кайфуєш, що більш так детально? Від чого кайфую? Від всього. Починаючи з хлопців, моїх друзів, персонал. Це теж ну, як старші товариші мої. І від тренувань, від матчів, як ми взагалі граємо, я кайфую від цього. Фізичних і психологічних кондиціях зараз перебуває команда, враховуючи непросту логістику. Ну, це складно, я завжди казав, але це небагато зручніше, ніж нашим людям, які перешкодують з України та в Європу. Та я пам'ятаю, як я повертався в Україну, та дуже було дуже багато жінок з дітьми. Тому ми в такому ж становищі, та ми потрібні грати за Україну та сражатися тут. Сьогодні на грі близько 10 тисяч вболівальників. І ви знаєте, арена у Турнаві потихеньку стає домашньою ареною дійсно для збірної України, тому що дуже крута підтримка від трибун. Послухайте. О, кого зустріла на матчі, Саша? Привіт. Привіт, Маринка. Як ти? Як справи? Ну,
українців. Я дуже щаслива, що зараз просто наша збірна веде 1-0, і мене також емоції переповнюють. Хоча, звісно, є і дуже велика частинка суму, тому що дуже хотілося, щоб цей матч був на українській. І чого, це обов'язково буде? Ти сьогодні вдячу? Так, це мій перший досвід, як і твій перший сьогодні. Сьогодні так буде, дякую дуже, дякую. Наскільки фізично сьогодні було важко здобути цю перемогу у Грі з Мальтою, враховуючи, що це вже третій матч за тиждень? Ну, ви бачили, перший тайм було дуже важко, тому що ми розуміли, що гра буде такою, і ми готувалися до такої гри, але я вважаю, що Мальта зіграла більш інтенсивно, вони накривали нас і завдавали будь-яких перешкод. Тому другий тайм був набагато краще, і я вважаю, що заслужено ми виграли цю гру. Фізично витримали, в принципі, всі були готові. Нас достатньо, состав 25 чоловік, всі були максимально настроєні, кожен був готовий вийти і допомогти. Матч ми повністю, в принципі, контролювали, а вже ж були помилки, десь на усталості, десь чуть не хватало свіжості, але, в принципі, гру контролювали, мали достатньо моментів, два пенальті і, в принципі, заслужено виграли цей матч. Підведіть, будь ласка, підсумок дебютного відрізку вашої роботи в збірні. Що вдалося? Що ні? Я зараз сказав, я вдячний футболістам, що в дуже короткий срок ми розуміємо один одного, ми рухаємося в вірному напрямку, і я вважаю, на наступні ігри буде більше розуміння, тому що ми будемо мати більш часу. Тому зараз я вважаю, це максимум, що ми могли зробити за ці 10 днів. Друзі, вітаю всіх з перемогою. Це був дуже нервовий матч, проте все рівно це перемога. І Сергій Ребров завершує свій дебютний перший збір зі збірною на суперпозитивній ноті. Я сподіваюся, що вам сподобався мій коротенький бекстейджик. Зібрала для вас найцікавіше. Будь ласка, підтримайте мене лайком, напишіть коментарі та не забудьте підписатися на YouTube-канал «Спорт Арена».